Кожен удар у матчі прискорює удари серця. Коли ти всередині гри. Фавбет. У Дублянах Самбірського району відбувся дуже такий принциповий, класний, насичений поєдинок. Дубляни приймали непереможну Пісочну. До цього поєдинку Пісочна вже забезпечила собі безпрецедентне лідерство у групі Б. Тобто для цієї команди турнірного значення гра не мала. Попри те, команда хотіла завершити регулярний чемпіонат лише перемогами. А дубляни ж хотіли потрапити і закріпитися у трійці групи Б. Як це було, бачив Вадим Юрчако. Тож дивимось. У передчутті принципового бою у Дублянах на місцевому стадіоні зібралося чимало вболівальників. Вони від стартових хвилин матчу активно гнали своїх улюбленців вперед. Ми налаштовані на перемогу. Перемога і тільки перемога. Надо! О! Треба! О! А грати дубляни мали проти непереможної у цьому сезоні Пісочної. І попри те, що команда вже гарантувала собі лідерство у групі Б першої ліги Львівської області, гості налаштовувалися на гру по-бойовому. Хотіла перемогти, хотіла закінчити той марафон у два кола без поразок. Пісочна завжди грала прекрасний, гарненький футбол, атакуючи, ніколи не закривалися. Ну і по цьому по таблиці видно, скільки забито, скільки пропущено. Достатньо гарний футбол був цього року. Свої цілі у цій грі були і у дублян. Команда могла закріпитися на третій позиції групи. Наша мотивація була зрозумілою – дати бій і показати, що все ж таки ми теж команда, яка бореться за призове місце. Із перших хвилин Пісочна взяла м'яч під свій контроль і активно пішла уперед. Гості регулярно створювали гостроту біля воріт дублян, однак до завершального удару справа так і не доходила. Тим часом головний тренер господарів Микола Задорожний активно підказував підопічним, як діяти на полі. Була настанова зустрічати на своїй половині поля і через контратаки вибігати, через контратаки ловити команду на їх помилках. Та все ж небезпечніше виглядала Пісочна, яка мала кілька хороших моментів, однак воротар дублян Павло Краснопольський показав, що він може не лише приборкувати місцевих тварин, а й рятувати команду у рамці воріт. Тож на перерву команди пішли без забитих м'ячів. А ось другий тайм активніше розпочали дубляни, і вже на 53-й хвилині після прострілу із лівого флангу рахунок відкрив Ігор Казан. Дуже позитивні емоції, дуже приємно. Було багато вболівальників, які нас підтримали. І забивати голи, коли вони кричать «Дубляни, дубляни», це вдвойні приємно, знаєте, це дуже класно. І завжди раді тут перемагати. Дуже добре нам повезло, що ми дуже швидко в другому таймі забили. І це дуже суттєво вказалось на нашій грі, але ще більше вказалось суттєво на грі суперника. Суперник почав спішити, знітився, і ми почали вибігати в контратаку. Після пропущеного голу гості намагалися активніше йти вперед, однак гра Пісочної у другому таймі нагадувала лише бліду тінь команди у першій половині гри. Старалися, вже йшли вперед. Можливо, треба було опустити гру більше на низ, через пас десь попробувати. Ми пробували десь вперед бити трохи, десь там зацепитися, але то трохи не наша гра. Дубляни кілька разів небезпечно ловили Пісочну на контратаках, створюючи небезпеку біля воріт суперника. Однак реалізувати свій момент господарі змогли лише у компенсований арбітром час. Забитим м'ячем відзначився Андрій Шакалець. У підсумку 2-0, і це перша поразка Пісочної у цьому сезоні. Тепер команду очікують стикові матчі проти переможця першої ліги групи А Яворова. Я думаю, що та поразка має навпаки стимулювати команду якраз перед фінальними стиковими іграми, має розізлити якось. І я думаю, що в фіналі має бути зовсім інший результат. Фінал є фінал. Я знаю, що амбіційні Яворів, вони будуть битися до останнього. Я також думаю, що так просто вони нас не вбирають. Тим часом дубляни у дебютному сезоні опинилися у призовій трійці і тепер можуть дозволити собі святкувати чудовий результат. Яке би там не було, це третє місце ми закріпили, і це додає наснаги як футболістам, так і керівництву. Та й всім довкола болівальники, бачите, таке свято зробилися. Тут дуже люблять футбол. Від твоєї напруги вибиває всі пробки. Коли ти всередині. Фавбет.